Поки все місто смітали в собор. Матриця не прокружає людей. На жаль чи на щастя сьогодні ви зобрані. До собі таке тут металом, змішаним наспіх містером Провером. Це я розбавляю всіх ваших дітей. Вірив в казки і святих Миколаїв. Внутрішній голос кричить. Святіше за огонь на землі не буває. Я перетворював букви в слова. Воду вино, потім воду вино. Бігав по ріках, озерах, упався в лісах. Це залізо бетон, як це подати меншинам, цей погляд лишина, попірнився більшість машинок, я вже не тупав. Бачу журнали, так де мої суки, піздата машина. Де мої папки, я ж хайплю як можу, заздрить більше нічим. Не поки ви думали, я буду пересадити, тут воспали клап, я на вашу думку. Можете піти зі мною далі до церкви, посповідати, викнати де мені, поки я граю за правилами доброго тону. А не взяв доброго ременя, дрібно забрали ці папки, не тремені. Корона не треба ні, ми музиканти не вуличні, але зберемо людей. Ніхто не стане таким, як ти, не став би стане таким, як ти. Ми сам не стане таким, як ти, таким, як ти. Ніхто не стане таким, як ти, не став би стане таким, як ти. Ми сам не стане таким, як ти, таким, як ти. Йо, це ніби ви блоком до нього виставніть паски. Без маги буде кирі своїми гримасами на небі хмарів. Та для того, щоб краще збивати ні таки. Що там ваших немає у раді. Ми попіздимо про культурний терор, бо тепер років дивно не буде по правді. Я сказав у кілці, починай душ, ти мені ментором виступить. Культурний фронт, де все по дефолту, експерти у всьому, махай окей. Я би на рослинному війни у студіях, фон хамаки та спікер зрихейте. Вибачте, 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 але я просто вас не побачу людей. Одійте на мене новий дух, залинків, поставте до страти, та прямо на фронті, поки тихенько годене, бо кобелі вас будуть. Бати не пристані борги, здається у вас не до пізна такі. Що там по ваших підбірках подкастів, за колом столом не несеться розмова. Геться, сука, це і було шпасть. Поможе сюда, не знаю, рот закривати, мої дорогенька. Повторіть, не те, що правильно не вийде. Але будь ласка, тітки, не так, як дурі. Давайте по-справжньому, та без вагань. Весь цей біль від моїх інтерв'ю. Надіюсь, ви все зрозуміли, чи може перейти мені шлаком на полотно.